Основне питання, яке турбувало Олександра Заварова до зустрічі з Ворсклою, чи встигнуть футболісти основного складу Арсеналу відновитися після отруєння. На тижні одразу 9 канонірів отримали розладнання шлунка. Врешті Заваров привіз до Полтави всіх гравців основи, за винятком Симоненка, якому легше не стало. Інших тренер налаштував на бій. Я не хочу это оправдываться, потому что я не хотел, чтобы матч переносили, потому что мы же не трусы, мы и больные сегодня приехали и нормально могли выступить. В Полтаві активніше розпочали саме гості, але господарі швидко віднайшли свою гру. На 20-й хвилині бажанню Марковський вийти на побачення з воротарем завадив Романчук. Пенальті. Але в дуелі Кравченко-Деона з кращим виявився канонір, який ногами перервав удар по центру. Господарів невдача лише розізлила, і невдовзі вони таки забили. Главіна довгим пасом знайшов у штрафному майданчику Кіян Груміча, а серб, недовго думаючи, пробив сходу. 1-0. Гості відновили рівновагу, щойно вийшовши на другу половину зустрічі. Закарлюка навісив, Селезньо проштовхнув м'яч між ніг голкіперу. Але вже через 5 хвилин молодий форвард перетворився на антигероя. Відмахнувшись від Джурічича, Селезньов отримав червону картку і під свист трибун залишив поле. Ворскляни використали територіальну більшість майже миттєво. Кравченко з легкістю увійшов в карний майданчик гостей і, незважаючи на суперників, угледів порожній ближній кут воріт. Арсенал кинувся відігруватися, однак Жозе Мар в ідеальній позиції не зумів обіграти Долганського. Голкіпер був на висоті і коли витягував з дев'ятки потужний постріл за карлюки. Найреальніша нагода зробити рахунок нічийним була у киянина Біту. Але і його удар з гострого кута прийняла стійка воріт. Відтак 2-1 – перша перемога Ворскли у 17-му чемпіонаті.